надалі за військову службу в Україні. Від смерті її сина минуло 9 місяців. Медаль Максиму дали посмертно, а ось його батьки статус членів сім'ї загиблого військовослужбовця не отримали. Куди не зверталися, Катерина каже, всюди відмовляють. Інші 17 родин загиблих хлопців, які теж були з ним в одному літаку, отримали такий статус. Другим батькам повидавали, а я вже пізніше, як звернулася, так вони вже прислали ось таке, щоб не видавати. Того дня до обійстя Хом'ячуків швидка приїздила кілька разів. Набираю його телефон і відповідаю. Мама включає телевізор, а там показує оце все. Я кричу до неї, виключи, зараз там немає мого сина. 25 вересня 2020 року на Харківщині Ан-26 здійснював навчальний політ, на борту якого було 27 людей, Максим серед них. Під Чугуєвом літак розбився перед посадкою і загорівся. Односельчани прощалися з Максимом навколішках, поховали його на Вінниччині у рідному селі Новоживотів. Я не вірю, що він тут. Сознання ще не. Чи колись привикну, чи ні, не знаю. В Україні є два типи посвідчень члена сім'ї загиблого військовослужбовця. Сіре видає управління соціального захисту населення і чорне – військкомати. Очільниця Вінницького району управління праці і соцзахисту населення Надія Ходацька Суспільному розповіла, керувалися законом. Відмову аргументують тим, що Максим не був у діючій армії. Чому іншим 17 родинам дали статус, каже, не знає. Пояснити, чому таке рішення прийняли мої колеги, я не можу. Якби він безпосередньо був учасником бойових дій, в якийсь період приймав участь у бойових діях, мав статус учасника бойових дій, відповідно, сім'я б мала, мама мала б право. Членам сімей загиблих військовослужбовців законом передбачені пільги на комунальні послуги та проїзд у транспорті. Також мають право на дострокову пенсію за віком. Жінки у 50 років, якщо мають страховий стаж не менше 20 років, розповідає фахівчиня обласного військкомату Альона Янюк. Основною умовою для видачі даного посвідчення те, що члени сім'ї мають бути на утриманні військовослужбовця. А так, як на утриманні Хом'ячука Максима, його мати не була, тому їм було відмовлено надані цього статусу. Адвокат Хом'ячуків Валентин Волинець Суспільному пояснює, права родин загиблих військовослужбовців захищає закон України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту. Посилаючись на нього, батьки 17 курсантів і отримали статус членів сім'ї загиблого військовослужбовця. І саме з посиланням на цей закон Катерині Хом'ячук відмовили. Каже, не розуміє, як один і той же закон у кожній області трактують по-різному. Чинність цього закону поширюється на сім'ї військовослужбовців. Був військовослужбовець Максим, безперечно, тому що він не тільки був курсантом, а він ще був контрактником, які померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час захисту батьківщини або виконання інших обов'язків військової служби. Родині ще одного загиблого курсанта Богдана Матвійчука з Новоград-Волинського і Житомирщини також відмовили у наданні статусу сім'ї загиблого військовослужбовця. І теж посилаються, що їхній син не був у діючій армії. В управлінні соцзахисту і військкоматі батькам загиблих курсантів пропонують йти до суду через прогалини в законодавстві. Також статус їм можуть надати, якщо відповідне розпорядження надійде з Верховної Ради або Офісу Президента. Адвокат Валентин Волинець подав такі звернення, а ще в Офіс Уповноваженого з прав людини. Досі оплакує онука бабуся Марія Заверуха. Я не пам'ятаю, щоб я на нього коли насварилася. Я завжди з ними ходила на горбок, їде машини считати, котра краща. Максимко, це моя. Максиму був 21 рік. Він з малку мріяв літати, розповідає Катерина. Після школи пішов до військового ліцею, потім вступив до Харківського національного університету повітряних сил України імені Івана Кожедуба. Відмовляти сина не стала, каже, було марно. Говорили мені, Катя, як же ти не боїшся його от в небо відпускати? Проси йому, щоб десь на землі він був. Я кажу, ну він так вибрав. Мама Максима Катерина каже, літаки не полишають сина і після смерті. Щодня літають над його могилою. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.